Мешканці вулиці Ягненковської жаліються на величезний яр у дворі, який розрили комунальники. 24 жовтня працівники КП «Теплоенерго» прокладали трубу. Обіцяли закінчити роботи до 28 жовтня, але котлован і досі заважає мешканцям. Потім комунальники й зовсім забули про розриту ними яму. А 31 жовтня там ще й прорвало трубу водоканалу. І ця траншея повністю залита водою. Виїхати з двору просто неможливо, кажуть мешканці. Вони, виходить, перекрили доступ к моєму двору. Я не можу виїхати машиною, ні заїхати, ні виїхати. Якщо це планово, вони повинні були хоча б зараніше предупредити, це, во-первых. А во-вторых, я вважаю, що повинні були якісь мостки построїти там, або як-то там оставити місце, щоб я мог виїжджати машиною. Ми так постійно в воді, постійно нас топить, а тут вот там ями порили, нарили і оставили вже 2 роки, та яма стоїть, вся вода сливається із Калинової, і дожди, не дожди, тут і машини бідні топляться. Теплоенерго і не приїжджають, і не збираються приїжджати. Все розрита, вода, і як нам далі бути? Зараз мороз і все застине. Наші журналісти зв'язалися із директором «Теплоенерго» Андрієм Клименком. За його словами, вини комунальників в цьому немає, а ремонтні роботи були б завершені вчасно, якби не прорвало пожежний гідрант. Водоканал з гідрантом його. Ми там приїжджали, набирали ночі пожарники воду, видно, сорвали, і вода натекла. День-два, ми все закінчимо. Там нету просто рядом ливньовки, щоб куди слити. Ми приблизно приходиться бочками вибирати воду, вивозити.